Ти теж будеш грати? Ну як? Ви студент? Ага. Ні, я працюю. Ти? Ти? Та ось то стара. Клас. Де наш клас? Ось спальня. Ще, ще з умилінням сердець до Господа помолимось. Господи, помилуй! Господи Ісусе Христе Боже наш, прийми усердне моління наше і благослови добрий намір і діло рабів твоїх, щоб успішно розпочали і без усякої перешкоди на славу твою завершили тим, що трудяться, сприяй і діла рук їх направ і до завершення силою Пресвяту твого Духа скоро привести сподоби твої боєша вмилувати, спасати нас, Боже наш, і тобі славу висилаємо з безпочатковим твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віків. Слава тобі! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сри землі української, помилуй, спаси нас, ой, благий і чоловіколюбний. Маємо кожне слово, і ми знаємо, що ми говоримо до Господа, що ми просимо у Господа. І це є важливо. Кожен із нас сьогодні переживає до Господа. Сьогодні на цій сцені стоять військові капелани. Не дивуйтесь, що нас так мало, тому що за нашими плечима 600 військових капеланів, які сьогодні перебувають на фронті разом з військами. Вони разом підтримують сьогодні закон про мову. Тож нехай Господь почує наші молитви і благословить, і дасть силу сьогодні нашим депутатам деколи, мабуть, переступити через самого себе. Гідна зарплата за роботу, пенсія, безплатна медицина, навчання в інституті безплатно, ясно, а городи за гроші. Та ви ж тільки мову забуваєте, мову. Де воно буде, коли воно буде, як ми подохнемо? 27 років провели через злитні, довели до війни, зробили війну самі, дебіли.